приходять, збирають. А хто? Волонтери. Я звідки знаю, хто. А ви питаєтесь, чи є в них документи? Ні, не питаю. А це може бути шахраї? Шахраї, ну, так має... Є спеціальні служби, має... Провіряють. Це водій маршрутки натякає на міліцію, яка мала поцікавитись людьми зі скриньками. Гроші начебто на потреби армії вони збирають всюди – у громадському транспорті і на вулиці. Сердобольні громадяни дають, скільки мають, але легальністю доброчинців не цікавляться. Та бувало, і тут бувало, і на зупинках, де біля світлофорів підходять до машини, так в автобус заходять, просять. Хто дає, люди дають по 5, по 10 гривень, хто скільки там має тут. Бачили також неодноразово випадки, як нам здається, не зовсім коректного збирання коштів. Це на світлофорах, коли написано на ліки, хто збирає. Люди, які збирають, вони їх волонтерами, м'яко кажучи, складно назвати. Волонтери вважають, 90% тих, хто ходить зі скриньками – шахраї, справжні помічники солдатів. Ані в маршрутках чи на вулицях гроші не збирають. Їхні скриньки встановлені в магазинах і громадських місцях. А псевдодоброчинців останнім часом помічають навіть у потягах. Буквально підходила до кожного і казала наступне. Мені начальник поїзда дозволив, дайте гроші на АТО. І відповідно, коли люди чують слова АТО, начальник поїзда, в них не виникає ніяких питань. Я побігла до провідника. Поки ми з провідником прибігли, жінки вже не було. Виявити таких аферистів не просто, кажуть у транспортній міліції. Вони купують квиток і сідають у вагон, як звичайні пасажири. В кожному вагоні є провідники, які мають номери мобільних телефонів. Якщо є такі факти, я би попросив, щоб негайно зверталися, дзвонили, щоб ми могли відразу ж відреагувати на такі факти. В даному випадку таких повідомлень до нас не надходило. За кожну зібрану гривню справжні волонтери звітують перед громадою. А от за видурювання грошей псевдодобровольцям загрожує адмінштраф або навіть обмеження волі до 3 років.